ця ціна газу як товару впала до 4 гривень 65 копійок. Відповідно, це відобразиться в наших платіжках за газ, за постачання природного газу, а також в наших платіжках за централізоване опалення і гаряче водопостачання. Якщо грубо, то можна сказати, що десь ці платіжки за газ будуть меншими на 25% ніж тих, які очікувалися, і якщо опалення, то десь приблизно також до 20% вони будуть меншими від того, якими вони могли би бути. Пані Тетяно, тепер цей розрахунок теж помісячно проводитиметься, тобто ми маємо ціну на газ на січень, відповідно платіжки за січень будуть меншими, на лютий вони якось знову будуть розраховуватись по інших показниках, чи буде якась цінова тепер стабільність? Так, так. Ми маємо поки що лише формулу. Я дуже сподіваюся, що уряд принаймні цих 3 місяці не буде змінювати свого підходу. Тобто уряд визначає не ціну, він визначає лише формулу. Ця формула – це ціна на хабі газовому плюс доставка. І такий підхід залишатиметься як мінімум протягом січня, лютого, березня і квітня цього року. Очікується, що в травні вже ціна не буде регулюватися, її буде регулювати лише ринок. Але якою саме буде ціна, якою буде цифра в лютому, березні, квітні, поки що сказати неможливо. Тобто це такий процес здешевлення, який першочергово залежить від ціни, умовно кажучи, в світі на газ. Це не якась історія тільки українська? Чи є певна особливість якась? Очевидно, що це не лише історія українська. Як було, так і є. Україна повністю прив'язана до тих тенденцій, які відбуваються на європейських хабах. І якби Україна не підписала транзитного договору, то ціна на європейському хабі би сильно зросла. І відповідно, на це орієнтувався український уряд. Але так як договір підписаний, то ця ціна не зросла. Чи зросла, скажімо так, дуже несуттєво порівняно з груднем. І очевидно, що це відобразиться також і в платіжках українських споживачів. Також якихось особливих підстав сподіватися, що в наступних місяцях ця ціна суттєво зросте, також немає. Маємо теплу зиму, маємо величезні запаси газу. Ми на увазі, що ви кажете, що до травня, якщо не помиляюся, поки що буде така варіативна ціна, а потім буде ринкова, скажімо так, ринок буде регулювати цю ціну. Це що означатиме? Здорожчання, чи ми поки теж не можемо прогнозувати? Ми поки що не можемо спрогнозувати. Я лише хочу сказати, що коли буде ринок, то убезпечити споживача від завищеної ціни зможе лише поява конкуренції. Тобто, коли на ринку буде велика кількість компаній-постачальників, яких ми зможемо вільно обирати. Ми зможемо обирати в них вільний пакет, наприклад, як сьогодні ми обираємо оператора мобільного зв'язку. Тільки тоді, коли буде велика кількість вибору цих постачальників і продуктів, які вони пропонують, тільки тоді в споживача буде там найкраща якість за найкращу ціну. Дякую дуже. Але для цього повинні в Україні з'явитися ці постачальники. Зрозуміло. Тетяна Бойко з нами була на зв'язку, координаторка житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора». Ми говорили про нову формулу обчислення ціни на газ, яку застосував «Нафтогаз» в січні. Бачимо, що наші з вами платіжки здешевшають. Цифри у них, точніше. Треба звертати увагу на графу тарифи. Поки що нам, бачите, погода якось не псує настрій, мається на увазі, якось так не впливає кардинально на платіжки. Бачимо, що зима так і не прийшла. Календарно воно є, але температурні показники не дуже. Навіть бачу, що за нашою студією зараз накрапає дощ. Січень, місяць, якраз тільки дощує місце. Але ось така от погода, до речі, вона якраз сприяє тому, що ми маємо зараз ситуацію наступну. Вже принаймні у 8 областях, в деяких школах оголошено карантин, Україна грипує, і не тільки про це будемо говорити. З нами на зв'язку зараз Тетяна Гайнутдінова, завідувачка першим боксованим інфекційним відділенням Олександрівської клінічної лікарні міста Києва. Пані Тетяно, доброго дня вам. Добрий день.
У нас сьогодні опитування триває не про гриб для початку. Давайте поговоримо про таке нашуміле, скажімо так. Запитуємося глядачів, чи знають вони, як берегтися від того коронавірусу, який зараз в Китаї є. І 87% глядачів, вони кажуть, що не знають, не поінформовані або не почитали. От може ви нам допоможете якось заповнити цю прогалину? С удовольствием. Ну, прежде всего, конечно, нужно знать, как уберечься от коронавируса. Прежде всего, я рекомендую отложить все туристические поездки в Китай, в регионы, где есть данное заболевание. На Украине у нас в Киеве на данный момент случаев заболеваний китайским коронавирусом не существует. У нас циркулирует наш коронавирус, штаммы, которые были известны 65-го года. Мы с данным вирусом знакомы давно, со второй половины 20 века. Это не совсем незнакомый вирус. Просто китайский коронавирус – это новый вид этого вируса, который мы знали и ранее. Тобто, ну, я наскільки розумію, вакцинації проти цього штаму, чи як правильно казати, я не знаю, коронавірусу немає поки що. Вы правильно говорите, да, на данный момент вакцинации нету, нету какой-либо специфической этиотропной терапии, как, например, есть от гриппа препараты противовирусного действия, поэтому лечение данного заболевания только специфическое, симптоматическое, извините, симптоматическое. Тобто его побороти неможливо, там тільки можна боротися з підвищеною температурою, правильно я розумію? Да, с симптомами заболевания. Обычно это лихорадка, то есть повышение температуры, температуры тела, кашель и ощущение удушья, нехватки воздуха. А можливо, ви бачили ті кадри, які були з аеропорту Бориспіль, коли літаки, у нас не дуже таке часте сполучення з Китаєм, але рейси все-таки є. І коли прилітали от пасажири з Китаю, то їх просто на борту там температуру міряли, якось оглядали так інше. Чи це ефективно взагалі? Чи можна отак от просто виявити вже цю хворобу? Нет, на самом деле это не так. Нет ни одного симптома, который характерен исключительно для коронавируса. Ни одного, который четко говорит, изолируйте этого больного, у него подозрение на коронавирус. Данное заболевание протекает с катаральными явлениями, которые характерны для всех острых респираторных вирусных инфекций. Для гриппа, для РС-инфекции, для риновирусной инфекции, для аденовирусной инфекции. Поэтому специфических симптомов нет. На что ориентируются врачи? На наличие катарального синдрома, кашель, чихание, першение в горле и повышение температуры тела. Опять-таки повторюсь, это характерно для всех, для многих очень вирусов, которые вызывают катаральный синдром. Ну, поки що, наскільки ви вважаєте, може, можна проаналізувати повідомлення ВООЗ, наприклад, наскільки це поширення є різким, чи варто нам тут в Україні боятися, що до нас може дійти ця пошесть? Ну, значит, действительно, распространение достаточно быстрое. Но я хочу напомнить, что мы знакомы с некоторыми другими штаммами коронавируса. Это SARS и MERS. Хочу напомнить, что в 2003 году уже были подобные ситуации, были в Китае. Кто помнит, должен освежить в памяти это. В тот момент времени действительно было более 8 тысяч заболевших, 405 умерших. Тот вирус распространялся, штамм коронавируса тоже очень стремительно. На протяжении года были фиксированы заболевания SARS и MERS. И в то время на Украину этот вирус не проник, к счастью, к нашему. Давайте поговоримо про те, що зараз нас безпосередньо стосується. Україна грипує, і ото відкриває тільки декілька, насправді, новин за сьогоднішній день, які стосуються саме грипу. Перша новина – в Сумах закрили половину шкіл на карантин через грип. Друга новина – грип крокує Києвом, столичні школи закриваються на карантин. Третя новина – від грипу померла вже друга людина в Запорізькій області. Ми маємо доволі серйозну, як вважаєте, ситуацію зараз з захворюваністю? Ну, с гриппом ситуация всегда серьезная. Грипп – это та вирусная инфекция, с которой шутить тоже нельзя, и забывать про нее тоже нельзя. Действительно, есть рост заболеваемости, эпидемии нету на данный момент, но летальные случаи в регионах есть, их 12 умерших человек. Грипп – это очень серьезная инфекция, которая тоже, как, так же, как и коронавирус, передается воздушно-капельным путем. Самые опасные инфекции – это те, которые передаются воздушно-капельные, то есть выделяются, когда человек кашляет, чихает, сморкается, распространяются они, как правило, на 2-3 метра, что, естественно, является опасным для окружающих. Вакцинация тут завадить поширению?
Ну, вы знаете, мы всегда рекомендуем вакцинацию только перед наступлением или эпидемии, или повышение роста заболеваемости. На данный момент мы уже имеем рост заболеваемости. И по всем правилам эпидемиологии уже поздно вакцинироваться. Об этом нужно было думать несколько раньше, октябрь-ноябрь. Зрозуміло з цим. А от така погода, бачу за вікном, зараз дощ якийсь починає, знаєте, падати замість снігу. Це все сприяє, от саме погода поширенню? Ну, розумієте, як погодні умови і епідеміологія, вони, звісно, бувають на це зв'язані, але ми не забуваємо про те, що істочник інфекції – чоловік. В повітрі віруси не літають, їм потрібен дом. А домом являємося ми, люди, ми – істочник заболівання. І коли хтось заболіває, навіть легко, без високої температури тіла, подумайте про те, щоб залишитися вдома на лікарні. Не підвергайте ризику оточуючих. Думайте завжди не тільки про себе, але й про оточуючих людях. Ну і, можливо, хтось плутає, наприклад, грип із там, якимись гострими респіраторними захворюваннями. От як вирізнити, що це саме те, на що треба терміново реагувати, а не сидіти вдома і не лікуватись, закидуватись якимись парацетамолами і всім іншим? Да, вы абсолютно правы. Значит, грипп действительно отличается чуть-чуть от других респираторных вирусных инфекций. Прежде всего, это острое начало. Очень часто пациенты даже говорят, я заболел вчера в 5 часов дня. Очень выражен интоксикационный синдром, головная боль, ломота в теле, боль в глазных яблоках. А катаральный синдром появляется чуть позже, на следующие сутки, в виде тяжелого сухого кашля надсадного, першения в горле, боли за грудиной и заложенность носа. Вот в таких случаях, если у вас на третий день нет тенденции к снижению температуры тела, или вы чувствуете удушье, или у вас вдруг появляется тошнота, рвота, понос, надо срочно обращаться к врачу. Но опять-таки из перечисленных симптомов вы видите, что они очень друг друга напоминают, как грипп, как коронавирус, как аденовирусная инфекция. Тобто перше, що треба зробити, це, напевно, написати або зателефонувати своєму сімейному лікарю, чи як? Да, хотя бы посоветоваться. Если вы чувствуете, что ваша простуда... Мы все переносим простуду раз в год обязательно, кто чаще, кто реже. Если вы чувствуете, что на сегодняшний день ваша простуда не такая, как обычно, что вам крайне тяжело дышать и температура тела не снижается к третьему дню, нужно обязательно обратиться за медицинской помощью. Ну і за вашими спостереженнями наостанок, цього року маємо порівнянні з минулим, якось більше, можливо, по ваших пацієнтах бачите, по вашій лікарні, більше звертаються з грипом, можливо, більше ускладнень, яку ситуацію маємо, тому що у порівнянні це теж цікаво подивитись на теперішній стан справ. Да, да, я поняла. Значит, смотрите, я должна вам сказать, что на данный момент нет такого роста и заболеваемости гриппом, как в прошлые годы. Если в прошлые годы у нас в 2018 году на стационарном лечении прошло не менее 100 человек, в 2019 году не более 50, то на данный момент вот в корпусе в инфекционном в нашей больнице находится 10 человек. Тяжелого течения нету, все в отделении, в реанимации никто не находится, летальных исходов у нас не было. Ну, тобто, епідемії немає, але школи закриваються. Це, ну, як воно поєднується? Тобто, це профілактичні такі методи? Ні, діло в тому, що от в кожній школі є свій рівень посещаємості і непосещаємості. В тих школах, де дуже багато не тільки ж грипу, але й інших ОРВІ, тоді адміністрація школи приймає рішення про закритті. В тих школах, де 100% посещаємості, затем вводити карантин. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за ці професійні роз'яснення. З нами на зв'язку була завідувачка першим буксованим інфекційним відділенням Олександрівської клінічної лікарні міста Києва, пані Тетяна Гайнудінова. І ми з нею говорили про те, як, по-перше, вберегтися від коронавірусу, точніше, розуміти, що робити, аби запобігти зараженню. Хоча, наголошую ще раз, в Україні не зафіксовано жодного випадку цього вірусу. Найбільше зафіксовано випадки в Китаї. Ми зараз покажемо, власне, де, як відбувається поширення і в яких країнах вже були ці випадки, тому що вони дійшли і до Європи, і до інших країн. От бачимо така найбільша червона таке коло, воно якраз над самим Китаєм, там найбільше спалахів захворюваності цього вірусу є. Також в сусідніх країнах вони зафіксовані. Бачимо, що є декілька таких вогнищ спалахів, найбільше якраз в тому місці, де вперше було зафіксовано цей вірус.
вірус новий на ринку, з ринку, як кажуть, він пішов, де торгували, зокрема, рибою і тваринами. Також він дійшов вже і до європейського континенту, зокрема, якщо не помиляюся, в Німеччині зараз фіксували ці випадки. Є вже інформація про те, що декілька країн обмежили. Насправді, карта трошки не зовсім ілюстративна. От я зараз бачу, і не зовсім зрозуміло, в яких саме країнах є. От ми зараз будемо дивитися перелік, що вам повідомити, але поки що найбільші випадки, якщо так зосередитися по континенті, то це, звісно, Південна Азія в той бік. В бік Європи випадків дуже мало насправді. Також нагадаю, що ще напередодні в Раді національної безпеки та оборони заявляли про те, що не є потреба евакуйовувати наших точніше, українців, громадян України з Китаю. Тим не менше, вже з'явилася зранку інформація про те, що авіакомпанія МАУ виконає 2 рейси до Китаю і буде перевозити охочих облишити цю країну. Також стало відомо про те, що один з найбільших туристичних операторів, які мають, зокрема, у своєму розпорядженні авіакомпанію, вони припиняють продаж турів на один із китайських островів, який, до речі, є доволі популярним серед українських туристів, як виявилося. Останні польоти будуть, до речі, зроблені, якщо не помиляюсь, сьогодні і післязавтра. Також давайте ще раз покажемо відео, зокрема, з аеропорту Бориспіль, що відбувалося у нас напередодні. І, зокрема, доволі багато критики було щодо цього відео з боку і медиків, і вони говорили про те, що, ну, і, зокрема, в ефірі ви тільки що слухали від пані лікарки про те, що не можна діагностувати ось так от просто і зрозуміти вимірюванням температури в аеропорту там пасажирам, чи це коронавірус, чи це не він, заражена людина чи ні, тим більше інкубаційний період цього вірусу, цього захворювання доволі довгий. Ну, і наші кореспонденти, ми спілкувалися з ними, розповідали про те, що доволі роздратованими були пасажири, які летіли китайським рейсом, тому що, по-перше, їх затримали в самому Китаї на декілька годин, робили якісь огляди медичні. Після цього, якщо не помиляюся, 10-годинний переліт, це далеко нелегко. І після того ще їх затримали і в аеропорту Бориспіль, і вони говорили про те, що частина пасажирів, хто спізнився на автобуси, на залізницю, на потяги, тому що далеко не кожен живе насправді у Києві. Ми насправді зараз намагаємось також зв'язатися з Китаєм, адже чимало українців там проживають, щоб зрозуміти саму ситуацію там. І от як тільки буде зв'язок, мені скажуть. От, якраз маємо зв'язок. З нами зараз на зв'язку Олексій Мельник, український студент, який зараз перебуває у Гонконзі. Олексію, доброго дня вам. Чи вже, напевно, у вас вечір? У нас, знаєте, заголовки періодично з'являються в Україні про те, що вірус шириться, навіть іноді паніка в соцмережах відбувається. Що скажете, що в Гонконзі відбувається зараз? Багато людей не мають, переважно, десь 95%, дуже багато. І я бачив черги на ці очі, ось, і, мабуть, дефіцит немає, ось. І я знаю, що, наприклад, туристичні візи, ну, у кого із материкового Китаю, туристичні візи, вони не можуть тимчасово потрапити на територію Гонконгу. Тільки китайці, у кого є бізнес-віза і робоча віза, і ті можуть. Ось. Дивіться, просто ми зараз, наприклад, глядачів запитуємося українських, чи знають вони, як берегтися від коронавірусу, тобто що робити, і просто розгромні показники, як для українського МОЗу, 87% глядачів не знають, що робити. В Гонконзі якось пояснює влада, от як діяти, як берегтися, що робити і таке інше для профілактики? Превентивні заходи, це маска ось ця. Наскільки я знаю, і уникати, ну, контакту, мабуть, людні місця уникати, але я не знаю, чи це можливо, тому що сьогодні, наприклад, ну, усі працюють, тільки школи не працюють. Ось. Я знаю, що температура висока, ну, вона, скажімо так, прийнятна, вона сприяє непоширенню вірусу, але, ну, наскільки це правда, я не знаю. Як ви думаєте, виправдано те, що українські авіакомпанії зараз завертають туристів своїх з Китаю? Не хочете до Києва прилетіти на кілька днів, поки все це відбувається зараз? Ні, я впевнений, зі мною все буде добре. До речі, вони, я знаю, обмежили 50% рейсів із Китаю. Ось.
А із інших азіатських країн нічого ну, не обмежено. Тобто усі можуть прибувати. І так само з інших іноземних країн так само. Зрозуміло, дякую вам дуже. Олексій Мельник, український студент із Гонконгу, розповів нам, що там відбувається. Бачимо, що такої якоїсь авральної паніки немає. Тим не менше, підказують мені, що інформаційний день продовжується, і підказують мені, що зараз матиму можливість мати трансляцію наживо із Кабінету міністрів. От скажіть мені, чи маємо ми цю трансляцію? Так, можемо зараз подивитися брифінг прем'єр-міністра за підсумками засідання уряду.